Сьогодні постійний третейський суд у Гаазі проведе перші слухання в арбітражі України проти Росії щодо порушення Москвою міжнародного морського права у Чорному і Азовському морях та Керченській протоці. Нагадаю, Україна ініціювала арбітражне провадження проти Російської Федерації у вересні 2016 року з метою захисту своїх прав як прибережної держави у прилеглих до Криму акваторіях у Чорному морі, Азовському морі та Керченській протоці. У серпні минулого року суд в Гаазі вирішив розглянути заперечення Росії, відкликавши розгляд по суті. Основне заперечення Росії полягає у тому, що претензії України фактично не стосуються Конвенції ООН із морського права, а є спробою отримати рішення, що підтверджує суверенітет України над Кримським півостровом. Як наголосили в МЗС України, це заперечення явно неправильно тлумачить позов України.